Сьогодні в Києві згорів найстаріший кінотеатр «Жовтень». Напередодні ввечері на одному з сеансів просто в залі невідомий кинув димову шашку. Будівля швидко зайнялася, вогонь миттєво поширився всередині і прорвався крізь дах. Пожежники з краном приїхали за 40 хвилин. Гасили до пізньої ночі. За словами очевидців, працівники кінотеатру не знали, як користуватися вогнегасниками та евакуювати глядачів запасними шляхами. Проте не розгубилися. Кілька киян, які зуміли вивести глядачів із зали, всі живі. Але з живого місця в одному з найулюбленіших кінотеатрів киян, де вони дивились якісне фестивальне кіно за прийнятну ціну, не залишилося. Збитки від пожежі оцінюють в 7 мільйонів гривень, розповідає Юлія Мендель. Довкола і всередині кінотеатру «Жовтень» потоки води. Вечірню бригаду пожежників змінив ранковий наряд. Останні машини були тут ще у другий дня. Всередині, в суцільній темряві, обвалений дах, зруйновані стільці, потрощені люстри. Ось так тепер виглядає ще вчора улюблене місце сотень тисяч киян. Пожежа у кінотеатрі «Жовтень» почалася саме з цього залу «Гегемон» із задніх рядів о 21:40. І загасити її вдалося лише через 4 години. Матеріальні втрати зранку підраховують працівники кінотеатру. Зітхають, те, що не зруйнував вогонь, знищила вода. Згорів зал «Кіноман», згорів зал «Гегемон», згоріло дві апаратні вместе з цифровими проєкторами. Все, це самі основні зали в цьому кінотеатрі. Їх нет. Тільки поставили два нових проєктора по мільйону, яких нет вже. Ну і все остальное теж. Легендарна будівля кінотеатру – взірець радянського конструктивізму – палала яскраво. Приміщення 1931 року з дерев'яними перекриттями зайнялось в одну мить. Напередодні ввечері на останньому сеансі у великому залі невідомий кинув димову шашку, пишуть в мережах свідки. Очевидці кажуть, люди не розходилися до останнього, думаючи, що це частина кіношоу. Однак, як тільки небезпека стала реальною, всі евакуювалися. Постраждалих нема. Нині біля кінотеатру юрмляться кияни, з жалем оглядаючи погорілі рештки. Я смотрел «Гадкий я 2». Впечатлення такі, що будто би це все по-настоящему. А з ким ти ходив? З татом, з мамою або з дідом, або бабою. Нам дуже боляче, що таку гарну будівлю прекрасну, наш центр культурний, і його перетворюють в ніщо. Ночі розстроїлися всі, вирішили піти посмотрети, діти особливо розстроїлися. Фільм був фестивальний з програми цьогорічної молодості про сексуальні меншини. Тож кіномани припускають, або це помста гомофобів, або охоче захопити шматок землі на Подолі, знову перейшли до активних дій. Адже бої за кінотеатр тривають з 2005-го. Колишній захисник Києва Ігор Луценко каже, з будівлею постійно хотіли прокрутити стандартну схему відчуження землі. І саме ці люди могли піти на злочин. Є клан київської мафії, котрий міняє назви, а не міняє суті. Тобто це раніше були люди Черновецького, потім вони стали регіоналами. Зараз дуже таких багато в оточенні нинішнього міського голови. Тобто люди з бізнесовим інтересом, які звикли шляхом не прозорих схем отримати комунальне майно і отримати з нього зиск. Новий столичний очільник Віталій Кличко на пожежу прибув одразу, ще вночі. А вже зранку пообіцяв, «Жовтень» відбудують і залишать в комунальній власності. Київська міська влада зробить все для того, щоб кінотеатр як можна швидше був реставрований. Ми знаємо, що кінотеатр був застрахований. Зараз ми повинні встановити, які збитки має кінотеатр і час, як швидко ми зможемо його знов відновити. Аби влада не забула обіцянок, столичні кіномани завтра пікетуватимуть КМДА. На знак підтримки улюбленого «Жовтня» тут за найдешевші квитки можна було побачити найліпші світові прем'єри. Організатори закликають всіх вдягтися у жовте. Юлія Мендель, Ольга Симак, Максим Костенко та Дмитро Климчук. Факти. ICTV.